і таму выхаванец таксама гэтай парафіі, калісьці, так як многія з вас прыходзіў на сустрэчу тут у гэтым касцёле. Сёння наш дыялог адрозніваецца ад мінулагодняга тым, што акрэслена больш-менш выразна тэма пытанняў. Гэта складаныя касцёл і сям'я, складаныя маральныя пытанні, адносіны паміж людзьмі і гэтак далей. У мінулым годзе не было такой завужанай тэмы, пытанні былі самыя разнастайныя, і крыху дыялог выглядаў не як дыялог, а як гарачая лінія з мітрапалітам, ён як кіраўнік аблвыканкама, як гэта часамі выглядае, адказваў на ўсё, што цікавіла людзей, і часта гэта было аднаму чалавеку цікава, а большасці не. Пытанні у многім будуць падобныя, яны былі дасланыя згодна з формай, якая была ў інтэрнэце да 1 лютага. Некаторыя былі дасланыя пазней, і таму я не змагу іх прачытаць, бо і так мы абмежаваныя ў часе. Многія пытанні паўтараюцца, таму што, зразумела, бо людзі не ведаюць, што пытаў яго папярэднік, і некаторыя пытанні я буду аб'ядноўваць. Можа быць, некаторыя пытанні не прагучыць, таму што было пытанняў ужо зададзена падобнае на гэтую тэму. Некалькі пытанняў я не задам, таму што яны не датычаць выразна названай тэмы, складаных маральных пытанняў, асабліва касцёла і сям'і. І некаторыя пытанні, магчыма, не прагучаць, таму што у нас будзе мала часу, можа быць, яны будуць менш цікавыя, менш топавыя, як гэта сказаць, і гэтак далей. Таму дыялог можа далей працягвацца. І я запрашаю ўсіх успрымаць наш сённяшні дыялог не так, як быццам бы біскуп сядзіць па гэты бок барыкад, мы ўсе, альбо вы ўсе сядзіце па другі бок барыкад, і мы як бы апаненты. Мы ўсе разам сабраліся, каб паразмаўляць. Дыялог, між іншым, заключаецца ў тым, што адзін гаворыць, другі слухае. Як бы арцыбіскуп можа праз гэтыя пытанні зразумець, які настрой моладзі, настрой грамадства. І мы можам пачуць, таксама нам нагадаюць, якое навучанне касцёла і, можа быць, асабісты вопыт біскупа і ксяндза Сергея. Я дазволю сабе сесці. Мяне зовут ксёндз Кірыл, я забув сябе назваць, я служу ў гэтай парафіі. Асаблівым чынам хочацца прывітаць не толькі тут, хто сядзіць у гэтай зале, таксама хто ў прамым эфіры праз радыё Марыя слухае нас, а таксама праз дапамогу ксяндза Александра глядзіць гэты стрым. Запіс сённяшняй сустрэчы будзе ў інтэрнэце, потым даступны, можна будзе паслухаць. Першая група пытанняў, іх найбольш, іх нават было 7, гэта каля 15% усіх пытанняў, гэта адносін з няверуючым, якіх блізкіх, цесных адносін з чалавекам няверуючым. Что делать и можно ли продолжать серьезные отношения, если молодой человек не приемлет костел, церковь, не отрицает возможное существование Бога, но само христианство ему не нравится, не понимает, как можно венчаться, если он в это не верит, категорически не хочет узнавать про Бога ничего, не носит крестик, но крещен в церкви, при этом не против моей веры, но считает это забабоном. И іншее подобное пытание. Хочу семью и только через венчание. Как понять, мой ли это человек? Встречаемся 2,5 года. Больше года было целомудрие, но он неверующий, ему это тяжело понять. И я сама не без греха, люблю его. Так ко мне никто не относился, как он. Верю ему, в пост нет интимных отношений, а так иногда грех приходит, о чем потом жалею. Сейчас нет возможности жить вместе из-за финансов. Не знаю и не понимаю, как продолжать это все и стоит ли. Хвала Христу. Вопрос такой. Возможно ли венчание между девушкой-христианкой-католичкой и некрещенным парнем? Сам парень не против венчания. Что робить, коли хлопец няверуючий не хоче шлюбу? Сам ён ахрещены у православной церкве. И апошнее пытание с этой темы я только почну, но протяглое. Встречаюсь с молодым человеком почти 3 года. Кажется, любовь. Во многом это проявляется. Не было греха блуда больше года. Он не верит в Бога. Говорит, что атеист, но по поступкам он христианин, крещен. Предложение не делает, но и по жизненным обстоятельствам я понимаю, что сейчас не получится жить вместе. Как быть? Продолжать ли эти отношения?
Pan Jezus Chrystus. Ja serdecznie witam wszystkich, kto odkliknął się na nasz objaw o tym, że będzie jeszcze jeden dialog z biskupem, no pewnie tylko z biskupem, ale z ekspertem tak samo. Ja mu się pytanie nie zmogę odkazać, i on больше specjalist, no ale tak. Te pytanie, jakie wy dostali, особливо ta pierwsza seria pytań, jakie uczył ksiądz Kirill, mnie przypominaje synod biskupów про сім'ю. Два синоди. 2014 год и 2015 год. Я был участником этих синодов. Ну, и, коли так сказать, в этой питании это белорусская молодь, белорусские, может, молодые семьи, те, кто хочет заложить семьи, живут в стриме сусветным стриме. Там таких подобных питаний ушла. И в этой питании, ну, якби так, нагадують нам об этой атмосфере, в якій ми живемо, нагадується об этих складаних відносинах поміж молодими людьми і проблеми, з якими вони спотикаються. З одного боку, вельми важливо, що люди піднімають питання віри, своїх відносин до віри. З другого боку, так само, ну, що робити, коли інший чоловік не віруючий. Інший чоловік, ну, християнин не у католицькому костюлі, може бути віруючий, може бути невіруючий. Що робити, коли була одна сім'я, і тут, вот, скажем, развод был, теперь спотыкается с другим человеком, финансы не могут быть разом, как пишут, так само эти проблемы. Это часто тих проблем, яким займався синод. Напевно, якогось такого рецепту ніхто не випише. Всі ці проблеми найперш виникають з того, що ми забуваємося тим, що як християни покликані жити погодля Божого закону, погодля Духа Євангелія. Коли б це було, усіх проблем не було б. Напевно, як каже висловлює серцю не прикажеш, ну і хтось улюбився в невіруючого, хтось улюбився в чоловіка, належачого до іншої християнської деномінації, може, віруючого не християнина, так само такі бувають справи. І це треба вирішати ці проблеми. Треба сказати, що нельзя ніколи продовжати цих відносин, які ведуть до греху. Ну, кажуть, ну як я один можу жити? Ну як я один можу жити? Ну, напевно, треба, як щось вийшло то, що перший шлюб, перша сім'я, перші навіть ці відносини, навіть, може, дитя є, і так далі, ну, не пішли, розвелися. Это, скажем, таким, може, решением этого синоду было допомогти человеку, бо об этом не все ведают, а так все больше и больше людей ведают. При каждой диецезе есть костельный суд. И есть шмат справу, коли шлюб перший, перед самым початком, уже был не важный. На самом початку, перший шлюб был уже не важный. Есть такие. Например, хтось психічно хворий, а друга полова этого не ведала. Як ведала, нічого не зробила. Як не ведала друга полова. А потім тільки довідалась. Наркоман якийсь. І це патології в сучасному світі шматились. І колись було дві інстанції, сьогодні так само є дві інстанції. Це не, скажімо, у нас перша інстанція в Мінську, друга інстанція в Гродні. Ну, коли ще які там сплешні справи, то треба в Ватикан звертатися. Але сьогодні, от виник этого синоду, менавіта той, що папа дозволив, як перша інстанція вирішала ці справи. Може, не завжди дається вирішити ці справи, якщо хтось не задоволений, може подати в другу інстанцію. Ось якраз ksiądz Kirill займається цими справами на один суддів нашого Костельного трибуналу, Костельного суда, коли допомогти людям. І з цього треба користатися, бо можна, напевно, можна вирішити некоторі справи. І сьогодні можна побачити, що шмат людей приходять,
Касцёл не супраць чалавека, супраць граху. І тому у всіх гэтых пытаннях, ці можна, ці не можна, ну як можна? Не може касцёл дазволіць граху. Ну не може. Што? Напэўна, хто стаіць так само пытанне, но ён не веруючы. Ну, трэба глядзець, трэба добра распазнаць чалавека. Бо ведаем, што шлюб адзін раз на ўсё жыццё. У касцёле няма разводу. Вельмі часта прыходзяць, скажем так, нават і касцёльны суд, ну так спатыкаю кагосьці, я тут у справе разводу. Што ж дома меня не разводзіць? Ну не разводзіць, касцёл не разводзіць, няма разводу у касцёле. Ёсць толькі тое, што я сказаў, ну, можа шлюб быў неважны, гэта можа толькі аб'явіць суд. Тому перед тим, як люди выходять в эти отношения, закладывают семью, треба добре один одного ведать. Коли себе заручены, и они долго продолжаются, сегодня эта практика пропала. Сегодня вельми хутко шлюб і вельми хутко, на жаль, на розвод. І тому так само Синод звернув увагу на підрихтовку до шлюбу, грунтовну підрихтовку. Не тільки так собі ось прийти на этих там, не ведаю, 10-15 лекцій в костьолі. Це добре все. Самому ще. Чи справді цей чоловік на мене підходить. Не так, що ось я не хутко, ну, любився, ну добре, мені подобається. Але це ще не проти вельми хутко. І тому над цим треба так само застановитися. Коли вже напевно, бачить чоловік, що він хоче зв'язати своє життя з особою, яка з'являється другої віри, скажімо, чи невіруючої. Костюм дозволяє такі шлюби так само. Це треба диспенсії, може, потім там є питання, ще, скажімо, конкретно більше. Костюм дозволяє такі шлюби, однак треба вельми серйозно до цієї справи підходити. Бо, ще раз повторюся, шлюб береться тільки один раз. Дякую. Ну, я могу додать, что коли казаць, што менавіта толькі юрыдычна, не беручы пад увагу, может быть, аспект нейкі асабісты адносін. Сапраўды, шлюб з няверуючым чалавекам магчымы, з чалавекам іншай канфесіі магчымы, калі папярэдне атрымаць на гэта спецыяльны дазвол. Бо касцёл лічыць, што шлюб удзяляюць самі сабе маладыя, нявеста і жаніх. І можа быць чалавек няверуючы, але як мінімум ад яго патрабуецца тое, што ён прызнаваў бы, што шлюб трывае да смерці, што ў шлюбе неабходна захоўваць вернасць адзін аднаму і што ён заключаецца для добра, для нараджэння і выхавання дзяцей і для добра гэтых сужанцаў. Пісанне кажа, што няверуючы муж асвячаецца веруючай жонкай, але далёка не кожная жанчына можа пражыць жыццё так, каб быць настолькі вялікім прыкладам для няверуючага мужа, што можа быць нават захапіць гэтай яго сваёй асобай, сваёй верай. І яшчэ хацелася, напэўна, сказаць, што першае пытанне ў адносінах з няверуючым трэба сабе паставіць: а што будзе ў шлюбе, калі мы жывём з чалавекам з іншым светапоглядам, калі ўзнікнуць розныя пытанні, праблемныя, у якіх не будзе магчыма знайсці кампраміс. Калі гэты чалавек, напрыклад, скажа няверуючы, што я супраць, каб дзеці хадзілі ў касцёл, я супраць увогуле хросту дзяцей. Што рабіць тады? Ужо для сябе паставіць вось гэтае, задаць, напрыклад, гэтае пытанне. Іншыя пытанні розніцы светапоглядаў. Можа быць, отец Сергей яшчэ. Гэтае пытанне трэба ставіць, бо што далей будзе? Іншага светапогляду або іншага веравызнання. Але ўсё залежыць, шмат залежыць ад каталіцкага боку, ад боку веруючых. Я доўга працаваў, ведаць, у России, в Москве, там, 1000 гадоў мы ездзілі далей. Я ведаю такія прыклады, што чалавек іншай веры, можа зусім не веруючы, разам жывуць, але каталіцкая сторона, веруючы чалавек так, поводзіў сябе, можа такі прыклад даваў, так жыў, што чалавек прымаў хрысціянства,
Человек становится таким верующим. И я персонально ведаю таких людей, что сегодня, напевно, добре було б, щоб ми вже католики були, такими, як ті, які стали католиками, перед этим не були католиками. Ну, гэта пытанне адносна таго, ці магчымы шчаслівы шлюб, шчаслівая сям'я з няверуючым чалавекам. Ведаеце, вы тут усе сабраныя, думаю, што ўсе веруючыя людзі. Калі мы маліліся на пачатку, усе так вельмі добра казалі гэтую малітву «Ойче наш». Хутчэй за ўсё вы ходзіце на святую мшу кожную нядзелю, а яшчэ, напэўна, дзейнічаеце ў розных рухах моладзевых, ходзіце ў пілігрымкі. І лепш я правіў па свайму досведу, калі працую з сем'яй, бачыў, якія праблемы ў сям'і бываюць розныя, асабліва у тых сям'і, дзе другі бок увогуле не веруючы, муж ці жонка. Я правіў ўсё ж такі шукаць мужа і жонку дзе-небудзь у нашым каталіцкім асяроддзі. Такія сем'і найбольш шчаслівыя, асабліва калі сходзяцца двое людзей, якія разумеюць, што такое сям'я каталіцкая. Бо сям'я гэта не проста пажыць разам, гэта не проста радзіць дзяцей. Сям'я, калі капнуць крыху глыбей, калі паглядзець у Святое Пісанне, навучанне касцёла, мы бачым, што сям'я гэта такая ікона любові Бога да чалавека, адносін Бога з чалавекам. Калі мы гэтага не разумеем, калі мы няверуючы чалавек увогуле, калі пра гэта кажаш, я думаю, што мы тут нейкія казачкі расказваем. А веруючаму чалавеку гэта лягчэй зразумець. І там яшчэ было одно такое пытанне, якое пераклікаецца з гэтым гуляннем 2,5 гады, 3,5 гады разам з сабою. Ёсць пытанне, ці ёсць у касцёле ў нас падрыхтоўка да шлюбу не менавіта тых, хто ўжо хоча, хто ўжо назначыў сабе дату свадьбы і дату шлюбу, але вот, напрыклад, для моладзі. Ці моладзь можа дзе-небудзь паехаць, пайсці, паслухаць, павучыцца, напрыклад, пра сям'ю. Было там такое пытанне, я адказваю, што так, ёсць такая магчымасць. Увогуле, ўся наша катэхізацыя, якая праходзіць у касцёле, ад маленства аж да дарослых людзей, да маладых людзей, але ўжо дарослага ўзросту, яна скіравана на то, каб падрыхтаваць гэтых дзяцей да дарослага духоўнага жыцця. А сям'я з'яўляецца такой неаб'емнай часткай гэтага дарослага духоўнага жыцця. І таму я б, напрыклад, калі да мяне прыйшла нейкая дзяўчына і мне асабіста запыталася, што я вось 2,5 гады ўжо сябрую з некім, з няверуючым чалавекам, і не ведаю, ці мой гэты чалавек, ці не, і люблю яго, і ён мяне любіць, але што тут, вось невядома, што я б мне запытаўся, ці вы хадзілі да свайго пробашча у сваёй парафіі, каб ён вас падрыхтаваў да шлюбу. Няхай у вас даты яшчэ не назначана, няхай вы яшчэ не ўпэўненыя, але вы хадзіце на катэхезу. Прыйдзіце ў чырвоны касцёл, звярніцеся да катэхетак альбо да ксяндзоў, якія памагаюць ксяндзу пробашчу, да вікарых. Яны падскажуць, калі праходзяць заняткі падрыхтоўкі да шлюбу. Калі мы гэтага не робім, то я не здзіўлюся, чаму яны так 2,5 гады ходзяць, яшчэ не ведаюць. Калі б яны пайшлі на такія заняткі, пабылі на іх, паслухалі, што такое сям'я, як будзе жыцца ў каталіцкай сям'і, якія абавязкі ў мужа, якія абавязкі ў жонкі, на многае падкрыліся вочы. А яшчэ так з досведу раскажу, што я ведаю много такіх сямей, якія жывуць вельмі шчасліва, цяпер маюць дзетак, вельмі много удзяляюцца ў дапамогу касцёлу, парафіям сваім, удзельнічаюць у розных рухах рэлігійных нашых тут касцёльных, якія на пачатку былі вось такімі. Яна верыць, ён увогуле пра касцёл нічога не ведае. Але ксёндз запатрабаваў ад іх першымі, яны возьмуць шлюб, каб яны ў чырвоным касцёле пахадзілі на катэхезы. Гэта складаныя, даўгія, сколько там, 15 катэхез, нават 30? 26. 26 катэхезаў. Яны пахадзілі на гэтыя катэхезы. Мужик, які быў няверуючы, неяк так прасякся гэтай нашай веры, навучыўся не толькі пра шлюб, але і вогуле маліцца, і як, што рабіць католік павінен, запаведзі вывучыў. І ён успрыняў нашу веру. Але гэта была такая праца, на якую трэба было згадзіцца і ёй, і яму. Трэба было сабе крышачку адлажыць, можа, нейкія справы. Трэба было, можа, недзе там перенесці адгул узяць у працы, ці яшчэ што. Прысвяціць на гэта час. Калі мы хочам, каб сям'я была шчасліва, варта гэта зрабіць. Варта скарыстацца з катэхезы, з навучання, пайсці ў пілігрымку, каб там кагосьці падгледзець, можа, якога мужа знайдуць ці жонку, у хор запісацца, ці яшчэ куды, памагчы Радыю Марыю ў валанцёрства пайсці, каго-небудзь, можа, там знойдзеце. Гэта так з досведу. Сергей тут сказал о том, что где мы шукаем себе мужа чи жонки, колись споткались в костеле, типа, другого места не было. Молитве. Может, там некие танцы еще были в вёске, там по гармошку были.
Сегодня дискотека, бары, на Забицкой. Я только ведаю, что есть такая Забицкая. Я никогда не был. Перед операцией даже там ровно пойти кольцевой, скажем. Это тогда что сочетаешь. Ну, там можно споткать человека. Можно, такого. Там, ну там все есть, я думаю. Есть там дух любові, треба, так само треба молитися, просити Бога, як допомогу. Святий Антоній каже, своїм допоможникам доброго мужа собі просити. А хто молиться? Святар ходить по анекдотику, я вам розкажу. Святар ходить по коліці, приходить в одну сім'ю, і він каже, ты, это, не забыл, что он пришел, а ты фантазию не повесил, тут поставь это зроби. Что так глядеть? Дивно, что такое, а? Жонка бачит на это, так сейчас не приймається, все в порядку у нас тут. Просто я все свое життя молилась, как нет доброго мужа. И маю. А я не молился. Моя жонка такую, как маю. Дякую. Сапраўды, уже ці Сергій апярэдзіў, ёсць пытанне аб той, ці ёсць рэкалекцыі для тых, хто мае пакліканне да сямейнага жыцця, але яшчэ нават не мае, там, напрыклад, прызначанай даты шлюбу ёсць, напрыклад, вечары для закаханых, такія сустрэчы, дзе канкрэтна людзі, можа, іх праводзяць, якія самі маюць досвед гэтага сямейнага жыцця. І сёння мы таксама запрасілі выдавецтва «Про Христу» на гэтую сустрэчу. І пасля сустрэчы можаце выйсці, калі будзеце выходзіць, конечно, можаце выйсці. Калі будзеце выходзіць, там убачыце розную літаратуру. І яны падабралі тую літаратуру, якая датычыць якраз падрыхтоўкі да сямейнага жыцця, як выбіраць добрага мужа, жонку, як можа абмінаць нейкія крызісы, ужо сямейныя. Таму зразумела, што наша сустрэча вельмі абмежаваная ў часе, і можна толькі даць нейкі накірунак думак. А ўжо там шукайце, паглядзіце ту літаратуру. Прынамсі, хто не ведае, не взяў з сабой грошы, а потым скажуць, але вам падкажуць, дзе знаходзіцца кнігарня, дзе гэтыя кнігі можна будзе набыць. Вечеринка закаханих, это уже такая программа давно проводится, але сам есть шмат розных таких рухов семейных. Слушанские встречи, это уже для тих. Треба і себе користатися, є проблеми які. Там є ті самі люди, ведучі, які вже пройшли ці проблеми, які вилечилися. Як найлепше, скажімо, про наркоманії когось вчити. Треба поставити голову наркоману. І він найлепше скаже, як це було, як він переживав, як він виходив з цього. Я пам'ятаю, під Ярославлем був спеціальний такий центр, італійці приїхали, я їм там дозволив, такий центр був зроблений, ми запрошали їх у Москву, вони приходили, іменно там працюють ті люди, які пройшли просто ті випробування, вони були страченими людьми, вони сказали, як їм вдалося вийти з цього. Так само сім'ї можуть допомогти, бо, ведаєте, той, хто прохворив на ніяку хворобу, то трохи ведає, як її заховати, не ведають себе за цим коронавірусом, як тільки. Так что вечеры для закаханых, как вариант, можно поглядеть в интернете, что это такое деятельность сустракаются. Экстренция, поможите, человек пытается, что делать, если девушка не отвечает взаимностью 3-й год. Питание мне заставили. Що сказати? Що насильно мил не будеш. Треба, а може, ну що сказати, може в семінарію треба. Може, в семінарію пішов, може таким чином. Каже, не треба, це, повинна бути, так сказати, дорога з двумя направками рухом, а не только один человек. Подобається, другому не подобається, то що ж робити. Треба це прийняти, напевно, може тяжко. Треба говорити, що сльозом мало в житті буває. Проглянути це і задуматися над тим, щось не відповідає чоловік. Не треба сказати, робити трагедію. Можно ли идти на свадьбу, если нет шлюба? Я так разумею, что мається на увазі, коли хтось запросили на весілля, когось запросили на веселье, але пара, яка запрошає, не обвенчалася. И такая же группа по питанию, как католик должен относиться к половым отношениям вне церковного брака. И я хочу взять шлюб, як і благословение батьков, але яны ў разводе. Что робить?
Ну, відомо, з молодості на веселля, на свадьбу, коли хтось не брав шлюбу. Питання було складане, бо особливо коли в сім'ї, коли він близький чоловік, такі сябри якісь і так далі. Однак же Бог треба пам'ятати, коли ми приймаємо участь у такі мероприємства, ми бицем афірмуємо, ми це підтверджуємо. Треба помішувати людей, перепросити, може, видаєш, ну, що з цим я не можу бути. Напевно, коли потім якого року цього немає, однак ми принаймні усвідомити іншого чоловіка, що я, як християнин, як віруючий чоловік, ну, не можу підтримувати те, що є грехом. Бо таким чином я підтримую вибити. Ну, це добре, мені там різниці немає. Как католик должен относиться к половым отношениям не церковного брака. Отрицать. Не можно этого принять. Есть закон, Божий закон, его треба притримливаться, тут уже не треба чогось там видумувати. Я хочу взяти шлюб, яке благословення батькова, я не в розводі. Ну, що робити? Треба підійти до батька, до матері попросити. Однак це батька і мати, як там не було, думаю, що вони так само переживають. И часто бывает так, что, может, они развелись, живут отдельно, и, скажем так, не в новых браках. Может, это еще приведет до того, что вернутся назад. Бо дочка замуж выходит, сын женится. Не треба благословить. Я тут ничего не бачу, такого криминала никакого. Треба прийти, попросить их так само благословить. Дякую. Я еще только додам, что не будет так само граху, коли в такой ситуации, коли вас зовут на свадьбу, где нема шлюбу, не будет граху, коли не пойдете. Знову ж, маючи на увазі, що тут сидять католики, які ведають, чого хочуть, ведають, що хочуть жити по-божому, ведають, де правда, де кламство, де добро, де зло. Тому складане питання, але не буде граху, коли не пойдете. Так думаю. Наступная группа питаний дотычится развода. Как быть, если муж от меня уходит в другое, детей у нас нету, но я очень хочу детей. Что, коли мужчина и женщина обвенчались, але с часом один из них изменился до непознавальности, стал, например, пить, принимать наркотики, бить мужа, жонку, ці просто вирішив свести сім'ї. Що робити другому? Я можу до кінця жити одному. Мужчина брав шлюб з жінкою у православній церкві, потім вони розійшлися, мужчина зустрів іншу. Ці можуть вони брати шлюб у костюлі, при яких умовах? І таке довге питання, я його сокрачу. Является ли развод грехом? Я не была венчана с мужем, изначально отношения начались с греха, я отошла от Бога, родился ребенок в браке, жили почти 6 лет. Но все это время я понимала, что не моя эта жизнь, и не было уважения между нами. Чем ближе к Богу я шла, тем больше мне хотелось развестись. Так и сделала, до сих пор переживаю, что совершила ошибку. Ну, проблема развода вельми актуальна і в нашій країні. Больше 50%, больше 50% семьи в развитии. Это проблема не только уже былых мужа и жонки, но так само проблема их детей, кто их выховывает. Они не мають нормального виховання, не мають нормальної інформації, бо для нормального виховання дитяті потрібно матері, потрібно батька. Бог так створив, так і тільки в такій нормалі може то все відбуватися належним чином. Ну, а так буває часто так, як кажемо, почав пити, почав наркотики приймати і далі. Розвод не з'являється грехом в сьогоднішньому випадку. Може бути так само, тут не було шлюбу. І це один Бог чи інший Бог, тут жінка пише, вона може вступити у новий брак і може шлюб взяти. То ничего не стоит на перешкоде. Бывает так часами, что брали шлюп в костюме и разходятся. Живут отдельно, разошлись. Есть так званая сепарация. Костюм дозволяет такую сепарацию. И когда нема другого шлюбу, можно нормально користаться сакраментом, приступать до споведи, принимать святую коммунию.
Напевно, гэта такія ну, праблемныя пытанні, праблемныя сітуацыі, но але касцёл, яшчэ раз хочу сказаць, ідзе в напрамку, каб дапамагчы чалавеку. Ніколі супраць чалавека, але заўсёды супраць граху. Ну, тут таксама пытанне было, муж браў шлюб з жонкай в православнай царкве, ну, цяпер я ўчаствую в каталіцкім касцёле шлюб. Шлюб в православной церкви католический костел признает важным. Мы признаем все сакраменты православного костела. Все, 7 сакраментов есть. И я прихожу в православную церковь, я поклоняюсь так само Евхаристии, которая там находится. И бывало так, когда я не был святором, я инженером был, треба было ездить по всему Советскому Союзу, командировки, в столетие не было костелов. Я шел до споведи до православного святора. Когда працевал в России, потребности вельми великие, и святые пытались что робить. Ну, скажем, от Москвы до Перми не было ни одного святора. Церкников 28 годин. Ну, да и Перми. Я каждый ходил, потом до православного бискупа ходил. Какие одни были добрые, и так далее. Вот мы признаем это все. Потому шлюб, взятый в православной церкви, это шлюб важный, так само и в католическом костюме. И, когда казаться о повторном шлюбе, когда они намеренно иметь эту повторность, когда они развелись, треба пройти процедуру суда. Может, в этой, скажем, первый шлюб был не важный. Я уже сказал, некоторые причины. Я причинил вельми шмат, вам больше можно рассказать, это не той час, когда его это есть костельный суд, он находится в Курии, там при кафедре, при белом костеле, так скажем, многие кажут. Тому треба сказати арестація, але без того, як цей чоловік не пройде про шлюб, про суд, коли костел не обвестит, костельный суд не обвестит, что той шлюб был неважный, это не можно. В православной церкви часами пишут так, что с такой-то гражданки в связи с гражданским разводом снято церковное благословение и разрешается вступить в повторный брак. Плюс-минус так пишут. Но мы не входим своим правом в чужий монастырь. Але когда мы кажем про шлюб в нашем костеле, мы притримуємося правил, які існують, юридичних правил. І тут тільки треба пройти раз. Решение можно принять только суд. Как быть, если от меня уходит муж другой, детей у меня нет, я уже не хочу детей. Детей нема, может не от того, что муж уходит другой, знаешь, просто нема, может хворый человек, и не могут иметь детей. И когда другая полова в этом не ведала перед шлюбом, это так само причина, как определить, что той шлюб был важный. За этим треба користатися, напевно, не добре, як хтось здрадить когось. Таким чином можна підсумувати, що Костел захоче змагатися за сім'ю. Сам по собі шлюб костельний не панацея від проблем, які можуть виникнути, тому варто бути готовим до вирішення проблем, які виникнуть у сім'ї. Уметь шукать компромисс, и костел сапраўды признае церковные шлюбы, калі там хтосьці павянчаўся, але такое зняцце благословення не признае. І той, хто звяртаецца ў костельны суд, мае разумець, што можа атрымаць негатыўны прысуд, а можа атрымаць пазітыўны. Бо прычыны несапраўднасці павінны існаваць з самага пачатку, і яны ўсё ж такі абмежаваны. Не кожны шлюб можа быць прызнаны несапраўдным. Разводу ў кастоле няма. Іншая справа, калі Экселенцыя сказаў, людзі разышліся і жывуць асобна адзін ад аднаго, не ўступаючы ў новыя сужанскія саюзы. Ёсць гэта так званая сепарацыя. І ёсць выпадкі такіх сем'яў, якія жывуць паасобку, і тады яны могуць карыстацца і прымаць іншыя сакраменты. Тры пытанні датычаць інтымнай сферы. Інтымныя адносіны да шлюбу грэх.
чалавек з гэтым згаджаецца. А ці ёсць што-небудзь з гэтай сферы, што з'яўляецца грахом для мужа і жонкі? No, odnoszenie mężczyzny i żeńczyny, mianowicie dla продолжения роду человечего. И все то, что сопротивляется этому, является грехом. Мы видим разные антиконцепционные сроки, их все больше и больше становится, это уже является грехом. Зноў жа трэба нам памятаць, што суджанскі акт дзялення любові паміж мужам і жонкай гэта не сакрамент, але частка таго сакраменту, які вы адзін другому удзялілі, калі стаялі пры алтары. І таму гэты суджанскі акт павінен быць напоўнены павагай адзін да аднаго. Трэба, каб муж слухаў жонку, што яна хоча, чаго яна хоча альбо не хоча. Калі гэтага няма, калі толькі ён галоўны, і толькі ад яго ўсё залежыць. І жонка падпарадкавацца мусіць у кожнай сітуацыі, то гэта таксама ўжо нешта ненармальнае, гэта ўжо грэх. То есть слухаць адзін аднаго, паважаць адзін аднаго, каб гэта было такое таінства любові паміж мужам і жонкай. Як устрымаць свае сексуальныя жаданні, калі няма другой паловы? No, tak naprawdę zimnościć ludzi, no to jest ludzie, którzy zamуж не wychodzą, nie женятся. Wreszcie żyją. No ja nie chcę już okazać na nas świętorów, czy zakonników. Kiedy Bóg tak odlicza, no Pan daje siły i nie zdziwiłem się, nie tam może dobre słowo żywiołem. Zdziwiłem się ludźmi яким Бог дав розум, дав розпознання. І так само, як сказав Ісус, без мене нічого не зробиться, треба так само просити допомоги, Божої допомоги, без Божої допомоги. Напевно, це тяжко. Напевно, сучасному світу, сучасному чоловіку, 21 столітті тяжко це зрозуміти. І 2 листопада, нація Божої граничної, так називаємо це свято, справді назва це хировання Ісусу в святині Jeruzalemskiej. Однак это так само и свято консекрованного життя, тих, які живуть поводле євангельських парадів чистоти, бідності, послухняності. Ну і в сумісі з цим шмат публікацій було. У нас трошки було публікацій. Отець Олександр Волос, його подякувати йому треба, що він це робить. Треба, люди відали. Так читаю на інших мовах ще. І часто повторалося цим. Як сучасному чоловіку це зрозуміти? Я не можу цього зрозуміти. Але може. Бо ось ходять ті, ось вони живуть серед нас, і можна це. Так само і тут можна з Божою допомогою. Мы протягу історії християнства, сімейне життя і життя у дорослості, у одиноте, так скажем, это были два таких ровных покликания. То и то было добрым, лечилось и даже это лечится. Вообще ничего страшного ты нема, когда некто все життя прожили один. Это первое, а другое, конечно, вельми тяжко стрематься и думки постоянно сабе у молоді. Вспомним святых, наприклад, святая Марія Гаретці. Вона з'являється італійська дівчинка, яка загинула боронячи, не то, мабуть, загинула, коли боронила своє дівоцтво, але криху пізніше. Але за гэта загинула. І вона з'являється опікункою молоді у справах менавіта з чистіні. До речі, у Фаніполі, недалеко від Мінська, є реліквії Святой Марії Гаретці. Так що, приїжджайте помолиться за заступництво этой святой. И так само еще есть такая польская святая Каролина Кускувна, якая так само, якую хотели згвалтить советские жаўнеры, и она не далася, боронилась аж до смерти. И она так само з'является опекункою молоді у справах оборони чистильні своїх діловодства. Також це такий приклад у Гаретті. Недавно я хотів згвалтити чоловік, молодий чоловік, його ім'я було Олександр. И когда она уже помирала, или ранили, она помирала, он сказал, я дарую этому человеку, который хотел меня згвалтить, и
Треба сказати, що забив, ну, в конце концов, вона померла. Але що сталося потім? Гэтый Александр пішов у кляштар, став законником. Що може молитва, що може такое пробачити. Наступне питання, напевно, задає чоловік не такий молодий, як більшість тут, коли повідомляється, як воно сформульовано. Коли я питався у розних людей, як би ви відказали, то мужчини займали один бок, коли відказували, а жінки інший бок. Коли в командировці були інтимні відносини з іншою жінкою, ці треба признаватися жінці, ці буде ховання гэтага факту лічиться хлусней. Ну, на вдячення, ну, не сказано, що треба сказати, але гэтага чиніць не треба, Бог не постарає. Отец Сергей, вы были прихильник сказать все. Но у меня такая думка, что когда мы подходим серьезно до семьи и шлюбу, когда мы усприймаем шлюб и свою семью якось менавіта глубокий такий цудовний образ относим поміж Богом и человеком, и поглядим, как Бог относится до человека. Эта история этих отношений была постоянной историей здрады человека перед Богом. Бог никогда не зрадил, он верно, а человек постоянно зраджував. І пан Бог завжди знаходив вихід з цієї зради, завжди знаходив, як вилічити цей союз поміж Богом і чоловіком, аж до смерті Єсуса Христа, Сина Божого, на крижі, аж до такої ось офіри. Коли ми порівняємо сім'ю, яка у якої відбулася здрада, і вони розбіжалися, до речі, у православних здрада з'являється достатковим поводом, як скасувати вінчання, як вони говорять, як розвести їх. Когда мы порівняємо відносин Бога до человека, то это так само, як би пан Єсус, помолившись у саді Олівним, попросивши, Пане Боже, отхили от меня этот келих. И не сказал бы, нехай твоя воля станется, не моя, устав, пошел себе не веду, гулять по Иерусалиму с апостолами, будовать Королевство Божие Израиль и так далее. Кинул избавление. То есть мы не можем кинуть семью, навіть коли здрада приходит. Конечно, тут уже розные, скажут психологи. Бывают ситуации, когда это оповед про эту здраду может ранить человека, вельми ранить, навіть забить духовно человека іншого. Тому тут это індивідуально треба йти до святара, до ксяндза, до духовника, розмовляти, ну і там уже. Ну, напевно, ще так само треба відати, як друга полова, як відноситься до этого. Проблемы, это может быть великая проблема. Как этот человек воспринимает, то эмоционально по-разному люди воспринимают. Это так само треба відати. Лепі такого не було. А ще до слова додам. Сьогодні, коли їхав сюди у Червоний костюм на імшу і на якусь зустрічу, їхав со мною один парафіянин. Божий чоловік, жонка так само в костюм ходить, у руку яким-то там я не удивлюючи. Я його запитався, слухайте, якось ви, что вы скажете на это питание, как бы вы отказали? Вы что, 30 годов разом живете с жонкой, что вы отказали? А он каже, ну такого питання навіть у мене не возникне, треба зробити все, як не було ніякої зради. А у католицької сім'ї це можливо. Можна витримати без ніякої зради. Може, криху відійдемо від тих сімейних справ. Група була питанням, коли тичила проблем у святарстві, одно зв'язане ускосно со святарством. Что чекає святара, який покинув святарство, какая процедура. Костелу, правда, так сложно решить вопрос с разрешением на снятие священнического сана и получить разрешение на венчание для бывших священников. Что робить женщине, яка закохалася у святари? Ці може чоловік з гомосексуальної орієнтації, не практикуючи її, стати монахом ці святару? Ну, есть такие выпадки, когда святар выставляет святарство по причине того, что споткал женщину. Есть целая процедура выйстя с этого. И этим занимается Ватикан. Это долгая процедура. Не все так одразу, не все так хутко, она, скажем, мовчима. Але це буде щасливий чоловік. І он, і вона читав такі оповідь, що не отримали дозвол, живуть, і шлюб
до сакраменту ходить, до сповіді, до комунії, якби все в порядку. Але жонка його це білого світера, каже, так і напише. Ну, скорее ми сидим, може дома, може десь на ресторане, там, где. Ну, скорее он поднимает келик с вином. Я бачу він святара, і я не можу. Це конець для мене. Лепі, як ніколи, такого не було. Такого не буває, щоб не було. І весь час я мучаюсь, що я з'являюся причиною того, що він кинув святарство. Я з'являюся причиною так само його трагедії. Здається, все в порядку, здається, все класно, все добре. А так, в душі я, нещасливий. Хотілося б, щоб такого, насправді, ніколи не було. Які там ще питання, я вже не пам'ятаю. Так, ні, це що не питання гомосексуалізму в Україні розкладане, і ще частіше про це нарадується, і відомо, напевно, були і порушення в Костьолі, як часто кажемо, lepiej признатися до цього, і Костьол признає цю вину. Однак сьогодні з гомосексуальними схильностями нельзя стати ні святаром, ні законником, треба зостатися в руках Божьих, треба просить Бога, как стрематься к этому, многие задают питание, як же это, что робить. Приходят люди до нас, я ведаю персонально, у меня такие склонности, а я не хочу так жить, я не хочу допомагати мне. І з допомогою святара, з допомогою Костьола, з допомогою того, що він ходить до сповіді, до комунії, і він тримається. І просто так кинувся в омут і понесла себе ракатість. Тому, але сьогодні Костьол стоїть, зважаючи на те, що так шмат зловживань було, і що є у Костьолі, в сувязі з гомосексуалізмом, Костьол стоїть на позиції, що такий чоловік з такими схильностями не може бути святарем, не може бути законником. Раніше не закохалася в Бога. Закохалася в Бога. Я казав, вже закохалася, вийшла замуж, вино підбере і видиш. Ну так теоретично, не розійшлися, просто почуття має. А, почуття має? Ні, почуття, треба, зрозумів, почуття має, то ні, треба, я присвятив себе Богу і треба ставити його у спокої, не треба там, не треба. Так, не треба. Я присвятив себе Богу. І я хотів один приклад просто сказав для того, що, як потім відчуває себе ця жінка. Вона пише так, може не кожен так відчуває, просто я читав це в одній книжці про таке духовне практикування духовності. Сапраўды ёсць працэдура пераносу святара ў светскі стан, калі ён атрымлівае правыя абавязкі толькі светскай асобы. Я асабіста ведаю святара, які, напрыклад, у Польшчы займаецца пачаткам гэтай працэдуры, якую потым працягвае Ватыкан, апостольская сталіца. Ён казаў, што нават калі ўсё зроблена і фармальна ўсё добра, у большасці такія святары нешчаслівыя, іх жыццё потым нешчаслівае. Наступне пытанне. Чаму Касцёл дрэнна ставіцца да эко? Гэта жаданне мець дзіцяці і з першага погляду ўсё добра. Калі ласка, патлумачце.
вмешиваться в те справы, где не повинен вмешиваться. Мне только что телефонуют и пишут, что многие нас глядят на ютубе и пропал гук. Как у нас из Александра выправил. Ну, это оказия, как передать им привитание. Усім, кто пишут уже из Италии и з Ракова, з другої столиці Білорусі і з інших місць, що пильно нас слухають. Наступне питання розвиваємо тему вже узнятую, у яких випадках білоруський костюл дозволяє робити аборт. І таке питання, хвала Христу, Артем Ткачук з Мінська. У 2014 році влади не дозволили маршу оборони життя, які, між іншим, ви, ексцеленція, підтримували. Коли свята імша з цієї нагоди все, що відбулося, ви достатково ясно виказали свою позицію дотично заборони маршу владами. Пройшло шмат гадоў, ці маглі б вы прыадкрыць закулісье гэтай справы? Чаму ўлады забаранілі гэты марш, якая іх была матывацыя, бой з публічных маршаў ці праабарцыйная палітыка? Чаму з таго моманту больш не было спробаў арганізацыі такого маршу? Вы ведаеце закулісье, як вы думаеце, ці ёсць шанс атрымаць дазвол на такі марш сёння? Дзякуй. Розпочну другого питання. Справді, я тоді був вельми так, сприйняв вельми добре гэту новину, що відбудеться такий марш, і ми вже рятували гэты марш. Потім мені приходить, кажуть, що не буде. Я за кулісі нікого не ведаю. Я не був організатором гэтага маршу. Організатором гэтага маршу было некалькі, ну, скажем так, пролайфовских организаций. Это, найперш, Открытые сердце с католицкого боку и Матуля с православного боку. Такое доброе супрацоўніцтва было. Ну, а потім влада забаранілі. Я не ведаю, чому. Я не був, со мною ніхто не розмовляв, я не був ніяких перемов. Тоді навіть устало питання, ці виривати яке напашенство, імшу. Я сказав, імша буде, і так далі, імша відбулася в катедрі. І було, в чим тут чоловік пише. Ну, напевно, можна спробувати. Але сьогодні я думаю, що це можна зробити тільки супольними висілками разом з православною церквою, може з якими протестантськими ще супольностями, особливо з православною церквою. Ну, что в моей махчимости спробую здесь, я кажу, закинуть водочку, что с этого говорите. Только ведать, я уже вспоминал, что в годе народилось у меня детей от 1945 года, 45 год, разруха после войны, однако таких детей было больше, ніж сегодня народжается, а ці не винні гэта того всего, этой всей политики. Ці не винні гэта того, что не было, можно скажем, гэтага маршу. Теперь марш так само в обороне життя был у Злучених Штатах Америки, и сам президент пішов. Президент Трамп пішов в этом марше и промовляв и так далее. Ну, мне здається, що сьогодні в такій критичній ситуації треба об'єднати і висілки різних конфесій, навіть різних релігій, і мусульманів, і євреїв долучити так само, але так само і державну структуру. В яких випадках білоруський костюл дозволяє робити Бог, в тих самих випадках, що і італійський костюл, чи польський, чи американський, просто костюл. Правило то же самое. Аборт – это забиття життя, это забиття. Нема іншого випадкування. Однак, може бути такий випадок, коли жінка, яка буде народжати, вона помре. Тоді дозволяється зробити. Однак є ще і приклади, скажімо така, Берета Мола у Італії, якої лікарі сказали, ну, коли ти народиш це дитя, ти помреш. І вона сказала, я вибираю життя не своє, але свого дитяті. І я особисто ведаю, може, тепер доросла жінка, яка має свою сім'ю, гэта дзіця, гэта жанчына, дзевачка, якая нарадзілася з гэтай Береты Молы, а Берета Мола памер. Яна сёння святая. І мы калісьці в Москве робілі спецыяльны кангрэс такі пра сям'ю, на тэму сям'і. Яна прыехала і выступала з такой павагай да сваёй мамы, якая аддала сваё жыццё
Каб яна мела жыць. Дзякую. До речі, реліквії святої Беретти Мола, коли не помиляюся, знаходяться у Налібоках. Коли нехто ось хоче, можете поїхати туди, в той чудовний святині помолитися і попросити таку святую Беретти Мола, як так само допомогла вам, молоді, жить так сумленно, так підходить до цих справ, зв'язаних з чистиною передсуженською. Як не було навіть такого питання на конт аборту? Такое цікаве питання про роль мужчины у семьи. Не кажется ли вам, что роль мужчины в семье как добытчика устарела до 21 века? Ведь сейчас и у женщин есть возможность хорошо зарабатывать. Не бывает, что жонка больше зарабатывает, чем мужчина. Что поделать? Нехай заробляє. Ну, напевно, сьогодні зміняється світ, зміняється. Сьогодні вже нікого не тое, що жінка з'являється водителем в таксі, жінка з'являється водителем в автобусі, ну, може ще там, не ведаю, трактори може так само їздити, хоча, напевно, це не вельми добре, мені так здається, ось. Ну, але рівні прави всі мають. Однак тут треба пам'ятати об тим, що найперш жінка покликана до того, як бути матір. Приховывать свое життя. І тут сьогодні ми бачимо таку дилему, таку проблему, що я занята працею. Тут наукові треба так само працю вести, тут кандидатська дисертація, потім докторська, потім там ще так далі, дослідження, потім, а потім вже нема потім. І потім так само порозмовляти з такими жінками. І бачно, що чоловік, много досягнув, шмат чого досягнув у своєму житті, однак той головної ролі, для якої покликана жінка, бути матір, дати таке нове життя, народити це життя, вона не виконала. Тут треба шукати таку золотую серединку, ось. Добре, хай заробляють більше, ніж мужчини заробляють, ну що зробити, може, скажімо, муж бути иждивенцем, так само не вельми добре. Разом працюють разом на один кошелек, як кажемо, для тої самої сім'ї. Ну, але не треба стратити, завжди треба мати на увазі цю головну мету жінки, що вона покликана до того, як народити нове життя, і потім виховувати це життя разом з мужем добре. Отец Сергей має, може, більше досвід праці з сім'ями, скажіть нам що-небудь. Я таки таку маленечку зауважу, що мені здається, коли гляджу на те, які інтенції записують на святу імшу, коли приходять помолитися в здоров'ї, ключ на ці інтенції, коли там, наприклад, жінка має народити дитя. І приходить ця жінка, або мама її, або ніхто там, і просить помолитися в здоров'ї, наприклад, там, для Ані і для її дитятка, якої має народитися. У меня завжди питання, а ті, ось Аня есть, дитятка есть, а ті муж есть. І некоторі так, есть, конечно, есть, так. Мені здається, наоборот, треба мужчину боронити. Треба, наоборот, не так узнести ось мужчину криху вище. Зробіть його добитчиком, зробіть його моцним, зробіть його тим, хто буде головою сім'ї, а не недя там болтаться ззаду і тільки там іноді нечто там зробити. Так ось мій досвід показує. Ровно тиждень тому у готелі Пекін, я на перший раз був в Фешенелі готелі, конференція організована ЮНІСЕФом, це організація Об'єднаних Націй, яка займається виховою дітей. Ну, відомо, сьогодні є які там шмат порушення, гвалту супроти дітей, і хатнього гвалту много є. Ну, давайте статистичні дані. Ви коли так задати питання у сім'ї, в громадстві, ну, хто кого більше б'є? Мужчина жінку чи жінка мужчину? Ну, питання. Хто? Ну, так, огульне. Хто кого? Хто? Это, скажем, кто больше карой становится? Женщина. Женщина. Вона слабее. Вона слабее, так.
І ось статистичні дані. Далі. Женщины больше жалуются. Статистичні дані, які були подачені. 25% белорусских женщин подає заяву в милицию, что против нее там некий бал, там что-то недоброе. А сколько мужчинам? 28%. Помощь меня сидела представница Организации Объединенных Наций. И говорит, да что же это такое в Беларуси? Чуть-чуть иначе, как в Беларуси. Но некто сказал, что женщины боятся подавать в милицию. Ну, это только такая шутка. Бачимо, у нас цінне громадство. Мужчини менше заробляють і їх б'ють. Може ситуація виправиться, коли якимось. Скалкой. Питання, інший блок питань розпочнемо таким процягом. Так само до Артема Ткачука, католіка з Мінська. Збор підписів супроць ЛГБТ-пропаганди по костелу в Білорусі був першою акцією такого масштабу. Принаймні, на моїй пам'яті, а мені 30 років. Треба признати, що вона зустріла неоднозначний відгук серед католіків. Немало людей відмовлялося підписувати петицію. Не тому, що вони за ЛГБТ-пропаганду, а по шерегу інших причин. Незрозумілость адресата петиції, мету, пропанову. Але більшість людей, які відмовлялися підписувати, ці підписували, але виказували своє непорозуміння, задавали питання. Де у Білорусі ЛГБТ-пропаганда? У нас вельми патріархальне громадство. Зрозуміло подих Заходу, СМІ, левої організації, закон про хатній гвалт і слово «гендер» там. Але ви могли привести кілька конкретних прикладів такої пропаганди, конкретні рухи, акції, організації, коли впливу? Дякую. Питання вельми актуальне, сьогодні вельми часто про це нагадують і так далі. Так, справді, у нас збиралися підписи, але не, так сказати, тут огульно вельми написано супроць ЛГБТ, супроць пропаганди ЛГБТ, малолетних і молодь. Бо сьогодні вже проривається в школу. Проривається ця ідеологія у університеті, вищі навчальні установи. Это не было огульно, это было конкретно направлено. Организатором таким непосредственным является Чистое серце організації, вона належить до католицького костюла. Я підтримав цю, біскупи так само наші підтримали цю ініціативу. Потім з ініціативою вийшла православна церква, вони так само збирають. На сьогоднішній день зібрано 52 тисячі підписів, 37 тисяч католицький костюл, 15 тисяч православна церква. И ще не принесли, але кажуть протестанти, що около 1000. Адресат – это организация прямого президента. Теперь отбудется передача, теперь мы ведем перемовы с представниками православной церкви, яким чином это учинить. Я казав, що це було б найлепше разом, але поглядимо, як це буде. Так чи інакше, треба подякувати всім, хто підтримав. Може, не ведаю, може там сформулювання було таке незрозуміле, я не ведаю, як це було. Однак, так було. Тепер тут питання так само гендер. Отець Сергій скаже, де у нас пропаганда є, я не ведаю, що отримав, я так само отримав ці звістки, цю статистику, не статистику, звістки. Тепер про це гендер. Гендерна ровність. Увесь час піднімається це питання. Ми так само писали, шмат католицький костюл писав про цю проблему, особливо, коли був опечений, скажем, проект закона о хатнім насиллі. Я завжди проводжу мінімум 2 прес-конференції перед Божим народженням і перед Пасхою. І у 2018 році, так само під час такої прес-конференції перед Божим народженням, я тоді спитав про цей гендер, чому так і так далі. Я об'яснив позицію католицького костюла. Одразу з'явилося на «Свободі» артикул, яка жінка каже, що мені так смутно, Боже народження приходиться, я вивчаю з цим гендером, послухаю з цього гендеру, це ж ми ровності і так далі. Я з'являюся
членам гэтай каманды, якая рыхтавала гэты праект закона. Там няма ніводнага слова гендер. Я іду ў заклад на 1 000 000 рублёў. Ну, редактор Кринец-Инфо, напомню, перший прочитал, когда кто прочитал это. Что сегодня на компьютер кинул текст, и ты скажешь, сколько разов это слово повторяется. 19 разов. 19 написал, тогда кажет, адрес дайте мне 1 000 000 рублей взять. Одразу ўжо чаму так пісаць? Чалавек, які кажа, што ён апрацоўваў гэты закон, што там няма такога слова ніводнага, а там пасля 19 разоў паўтараецца. І весь час мы гэта слово гендер. Беларуская культура багатая ці не? Ну, багатая. То чаго мы выкарыстоўваем ангельскае слово? Чаго мы забіваем, перапрашаю за гэтае слово, беларускую культуру? Не развіваем яе, але приносим тут некие слова, якія не з'яўляюцца для нас нормальнымі, гэтыя словы. Гендерная роўнасць, гендерная роўнасць. Гендер – это ангельское слово, якое перекладається на белорусскую мову пол. Чого не кажуть половое равенство, половая роўнасць? Я поглядел бы, як шмат людей гэта казало. А так все повторяются и повторяют. Бургеры там самые некие, ничего не повторяются и повторяют это. И мы не ведаем, где мы дойдем. Святой отец Францишек кажет, что это идеологичная колонизация. Не ведаем, что с этого еще будет. Это початок, это может привести до некой бездны, до трагедии просто. Читаю такие на неких там замежных порталах, команда дзяўчын з некай там галіны спорту скаржыцца, ну мы столькі трэніраваліся, столькі рыхтаваліся да гэтых спаборніцтваў, ну прыйшлі спаборніцтвы. І нашы суперніцы, ну, чым мы гуляем, ну там бачна, 2 чалавекі, 2 жанчыны, гэта ж трансгендеры. Ну и что мы выиграли? Это же мужчины. Нема шансов никаких. Теперь 2 тижні тому в Литве один хлопец выехал в Лондон, зробив себе операцию, и он уже дзяўчына. У той сам час отрымлівае свою команду повестку, что ему треба войско идти. Но мы не ведаем, что до чего это все приведет. Это курьезы неведомые и так далее. Бог створив чоловіка як мужчину і жінку, нема чого тут видумувати нечто. Напевно, ось, як ми вже кажемо про це ЛГБТ, хтось має які там схильності і так далі, ми вже про це казали, але з Божою допомогою можна вилічитися від цього. А крім того, опошнє дослідження у Сполучених Штатах Америки кажуться тим, що це зовсім не народжається чоловік таким, але просто культура його чинить таким. Тут, ведаеце, який у тебе пол, ну так, сьогодні хлопчик, завтра буде дзяўчынка. Такий анекдот наводив, що батько розмовляє з сином, ну і питається його, ким ти хочеш бути. Хотів спитатися, коли там інженером, фізиком, математиком, а хлопець каже дзяўчынкою. А чого ти тут взяв, ти ж хлопець? А чого в школі? В школі вчили, що можуть бути дзяўчынкою. Сьогодні хлопчик, завтра може бути дзяўчынкою. Ну, не ведаем, до чого ми прийдемо, яку небезпеку несе ця гендерна ідеологія, тому менавіта ми були супроць гэтага, і Касцёл буде стояти на своїх позиціях далі. Бо Бог створив чоловіка як мужчину і жінку. Це записано в книгі Буття і 3-го недачення. Може, некалькі прикладів. Многі задавали таке питання, коли ми збирали такі підписи. Чому ви кажете про пропаганду ЛГБТ у нас у Білорусі? У нас же нема такої пропаганди. У школах ще гэтага нема, нідзе гэтага нема. Загадзя навошта гэта ўсё рабіць, збіраць гэтыя подпісы. Аднак, такія прыклады вельмі простыя, для кожнага вядомыя. Хаця я гэтага мультика не глядзеў, толькі ведаю, што такі мультик ёсць. Напрыклад, Губка Боб. Эпізод ёсць, дзе 2 гэтых персонажа мужчынскага полу, Патрик і Губка Боб, усынаўляюць маленькую устрыцу і разам даглядаюць за малышом. Пры гэтым мультику показана не просто так, што яны вось, нейкая там Губка Боб і нейкі Патрик. Губка Боб, які так звычайна хлопчык, з'яўляецца ў гэтай сітуацыі мамай, а Патрик з'яўляецца папай. Мы бы хотели, вось наша позиция такая, касцёла каталіцкая, дзеля чаго мы збіраем гэты подпіс? Не дзеля того, каб гэты мультик забараніць, убраць яго з тэлебачання, наказаць тых, хто яго глядзіць.
у турму посадить найлепш. Не. Было б вельмі цудоўна, калі такі мультик з такой сцэнай бы появіўся, недзе там у тэлебачанні, каб снизу писали, у себя часами пишут, фильм содержит сцену употребления алкоголя, или фильм содержит сцены употребления паления табака, да, курения. Алкоголь вреден. Да, алкоголь вреден, да, чрезмерное употребление вредно. Как так само была такая пометочка, что этот фильм содержит сцены, не ведаю, как это назвать, там ЛГБТ, ці там гейскіх нейкіх там адносін і гэтых далей. Каб бацькі маглі выключыць гэты мультик, напрыклад. Ёсць таксама ў гульнях камп'ютарных такія сцэны альбо такія магчымасці, каб, напрыклад, маглі, каб мог той, хто гуляе ў гэтую гульню, узяць свае персонажа, напрыклад, дзяўчыну там ці хлопца, і па меры прахаждзення гэтай гульні, напрыклад, шлюб, каб у іх адбыўся. Ну, не шлюб, свадьба нейкая, прыгожая, цудоўная. Мноства іншых такіх прыкладаў ёсць, рыхтуем артыкул такі, гэта ўсё на канкрэтных прыкладах апісаць. Таму чакайце, заглядайце часамі на Католік Бай, у пэўным часе гэты артыкул з'явіцца. У ксяндза арцыбіскупа ёсць так званая экспертная рада, навукоўцы, якія даследуюць гэтыя розныя пытанні, шукаюць інфармацыю, каб не проста на пустым месцы мы там нечага хочам, нечага баімся, альбо за нешта там выступаем. Усё гэта абгрунтавана, усё гэта на падставе нашага навучання каталіцкага, дакументу касцёла і той сітуацыі, у якой касцёл знаходзіцца і людзі. Ну и можно еще опушнее такие пытания, 3 раза зададим. Что делать молодежи, которая испытывает симпатию к своему полу? Возможно ли организовать встречи у конкретной краине, у конкретной семьи? Это означает, что у каждого человека есть некое локальное покликание, мета, для чего он родился тут и таким. Якая локальная мета життя гомосексуалиста, коли он фактично позбавленный можливости иметь семью, коли он фактично покинутый сам насом? Може бути на початку, що робити, коли є симпатія до свого Бога? Ну, без Бога ми нічого не зробимо. Ісус Христос каже, без мене нічого не зробиться. І, напевно, є ж такі випадки, вони були, є і будуть. І сучасна культура так само до гэтага виховання чоловіка, молодого чоловіка, до гэтага його веде. Вот. Но однак треба супротстояти, треба пам'ятати об тим, що грех. Як чоловік має такі схильності, це ще не грех, але як він вже живе, мужчина з мужчини, чи жінка з жінки, тут розпочинається грех. Тут треба розрозніти ці речі. І так само є душпастерство, скажем, но я вже сказав, що приходять люди, я персонально сам прийшли до мене, прийшов чоловік і каже, що ну, я маю такі схильності, допоможіть. Допоможіть. Вот. Ну, все так, цим займається. Вот. И мы не открытые на это, не откидаем этого человека. И никто не забороняет этому человеку ходить на костёл, ходить на споведи. Никто не каже, что ты ось такие там гомосексуалисты, належит до этого. Это никто николи не каже. Треба сказати, що це такий самий чоловік, ну, як кожен з нас грешний, чимось іншим грешив. Маємо так само інші схильності. Хтось до наркотику, хтось до алкоголізму має які схильності, але треба себе тримати в руках, щоб этого позбирать. Если католик открыто поддерживает гомосексуалистов, что делать? Ну, тут Ісус так само, що ведаючи тим, що костюл супротив этого, коли костюл супротив этого, то католик так само повинен бути з костюлом, не може вести супротив навчання костюл, як це було, який це католик це був. Ми, скажем, не підтримуємо того, не живемо так, як учить костюл, ну, тоді можемо назвати себе справжніми католиками. Похрещені, що нас тоді злучають з костюлом? Тільки посвідчення хресту. Повинна нас злучати з костюлом, ще так само і наше життя. Ведь тільки таким формальним католиком, формальним християнином, це замало. Треба бути ще свідком свого християнства. Тому ну, за такої позиції, эту позицію нельзя приймати, нельзя згаджатися з гэтым, що я буду чинити супроть учення костюла.
якое пакліканне тады гомасексуаліста, калі ён фактычна пазбаўлены магчымасці мець сям'ю, фактычна пакінуты до того, пакліканы до того, каб жыць сам нас. No, tak nie ma normalnej ziemi, bo Bóg stworzył człowieka jak mężczyznę i żonę, сказал им żyć razem i плодиться, naroczać potomstwo i wychować te potomstwo. Суперечить Божьему праву, суперечить тому, что написано в Библии, в книге Бытия. Для этого, jak on będzie żyć z innym człowiekiem, mężczyzna z mężczyzną, dziewczyna z żoną, i kроме того, jak święty apostoł Paweł uczy, że to wielki grzech, i w innych miejscach w Biblii my to same stoicie, ale to nie ziemia, to powodnie uczenie Kościoła, jakie wywodzi z uczenia Biblii, Świętego Pisania, to nie ziemia. I tak samo już перед этим сегодня мы говорили о том, что есть люди, которые живут в самоте. Один живет, и мужчина живет, и женщина одна живет, и так само, как святарицы, консекрованные особы, законницы и законницы. Ну, с Божьей допомогой можно жить. Может быть, отец Сергей, это самое что-нибудь, якое пакліканне, як жыць такому чоловіку, дзеля чаго яму жыць? Огуле варто нам успомніць, якое наше пакліканне такое ўжо апошняе. Мы пакліканыя да валадарства Божага. Наша тут земля, наше жыццё на зямлі гэта пілігрымка такая, да, ад нараджэння да смерці. Доўгая, часамі непрыемная, часамі прыемная. Але апошняе наше пакліканне валадарства Божае. І для гэтага валадарства Божага мы павінны ўсё зносіць, што тут у нас сустракае. Ці праблемы ў сям'і, ці жыццё ў самотнасці, як звычайны чалавек, ці жыццё ў самотнасці, калі ты адчуваеш нейкую прыхільнасць да асобы таго самага полу. І ў гэтым жыцці мы пакліканыя да таго, каб усе нашы тыя справы, якія нас чакаюць у жыцці, нашу працу, навуку, тое, што мы робім, зрабіць як мага лепш, дасканала гэта зрабіць. Мы да гэтага пакліканы, да святасці мы кажам, так, у касцёле. Але святасць, калі так перанесці на такую новую звычайную, гэта дасканаласць. І не толькі ў духоўнасці, не толькі на лепшае веданне малітвы, хаджэнне штодзённа ў касцёл, але і дасканаласць у працы. Можа, якраз мая дасканалая праца, не адвлеканне на сям'ю, на дзяцей, бо я ў самоце буду жыць, дапаможа мне зрабіць нешта добрае для таго грамадства, якім я жыву. Але тады, калі я не буду опускать руки, не буду плакать над собой, вось я такі, у меня такія схільнасці, ці іншыя, магу гэта, не магу гэтага, а возьмуся за працу і буду працаваць. Як мага лепш раблю у тым абшары, у якім я працую і жыву. Вы хотите сказать, что такі чалавек мог быць добрым лекарам, напрыклад, між іншым, і так далей. І завершаючы, может быть, одно пытанне зала, я бачу, якраз вы паднялі руку, подойдите, калі ласка. Скажите, вы забудьте свое пытанне. Меня зовут Нина, хвала Христу. В Беларуси есть семьи, где или ребенку, или родителям требуется ксенз-экзорцист. В Беларуси есть семьи, где или ребенку, или родителям требуется обращение к ксензу и помощь экзорциста. У нас в Беларуси их очень мало по сравнению с Польшей, а в Минске вообще нету. Почему? Pytanie, czy potrzebny egzorcyst, czy nie potrzebny egzorcyst, to jeszcze tak samo wielkie pytanie, bo jest pewna taka moda, że coś tam stało się, po czym trzeba egzorcysta. Pewnie krótko potrzebny egzorcyst. Na samej sprawie nie wiadomo, czy potrzebny. Мы есть мозы. Nie wiadomo, czy potrzebny. Trzeba спочатку, ja po świecie szmat jeżdżu i tak samo pytaję się u takich, u tej samej Italii, gdzie światową skażą szmat. Najpierw do specjalista, lekarza, do psychologa, do psychiatra. Byli i... Nie, to dobra, to jest najpierw, jak już dalej. Była i nas jest, na pewno jest, tylko czemu w nas nie ma, a czemu w nas u porównaniu z Polską u 2,5 razy mniej światową. I co my możemy zrobić? A ich nie będzie z waszej семьи, z waszych bliskich, jest ktoś, kto poszedł w seminarium. No wiecie, jak nie będzie семьи, nie będzie, откуда my jego weźmiemy? Z kosmosu nie przelecić. Pierwsze pytanie. Drugie, był podrychtowany.
моцна гэты чалавек. Не просто так. І нормально, это вже вельмі сталий святар. Святар, який має великий досвід пастирської праці. Ані, може бути, напевно, і після семінарії хтось, але це вельмі рідко буває. Це вже святарі, ну, добре підрихтовані. У нас проблема така ще, що святар заміжник не може працювати без дозволу влади. Він не приїде, йому ніхто не дасть війська, не буде тут. Не може бути, ну не може просто бути. І тут в цій справі, напевно, велика біда у нас. В Росії цього немає. Ще раз повторюся, я вже там працював в Росії, там немає цього. Там немає повноваженого по справах релігії. Зовсім він не існує. Ну, може, підписи треба У зібрати? нас є, ну, ініціативу можете вашу пенсію. І я пам'ятаю, скажімо, у семінарі в Санкт-Петербургу, всі ці професори були, тепер вже трошки більше росіян, всі були заміжні, такі там з докторатами, там з практикою такої і так далі. І ніхто з них не хотів братися за цю справу. Вот ты будешь наш, и видно, что никто не хотел браться. И тогда приезжал к нас в Петербург с Финляндии, свята, я размовлял на российской мове, там, количество там еще его там паскетик, продзяты, мы уже выехали, и он добро ведал российскую, он приезжал там раз в 3-4 месяца, вот приезжал. Это просто так, что вот, ага, бискуп, признать, ты будешь этим экзорцистом, ничего из этого не будет. Теперь человек сам повинен хотеть этого, человек повинен быть подрихтованный, повинен быть вельми таким духовним чоловіком. Він подрихтований так само не тільки як святар, але так само ще і психолог добрий. Ну, ми поки що маємо те, що маємо. В Польщі, я вам ще скажу, на одного, скажімо, чоловіка, на одного віруючого, коли так можна сказати, у 2,5 рази більше святорів, ніж у нас. А це вельми шмат. У нас сьогодні 474 святарі, які працюють у Білорусі. А треба до уровня Польши подойти, как было 1250. А где я их возьму? Вот, покуда их не будет, поскольку всем не будет, поскольку там, что вот девчина скажется, что мне хлопец не звертаю уваги. Хлопец не хочет в семинарі, може, Бог так його кличе. Ну ми просто не будемо. Це питання, ну ставить питання і так. Так само ставить часове питання до суда, этого, чому так довго у нас тягнеться. А сколько у нас суддів, дитини ще працюють, у парафії працюють, і пробащем є, і так далі. Тобто там в той самій Польщі такі свята, він займається цією справою, більше нічим. Тут таке складане вельми питання. Не ведаю, я вам сказав ваше питання, старався відповісти. Дякую. Більш-менш були обучені всі питання, які були дослані. Дякую за вашу присутність. Ми стараємося показати ексцеленції, акцент Сергій, наколькі мог, улічуючи, що ми обмежовані у часі так само. Але це може бути такий початок дискусії, занесіться гэтае свої розважання потім до своїх душпастерів, на свої зустрічі молоді. Це будуть теми для нових зустріч поміж собою так само. І виходячи з зустрічі, захочу звернути увагу на книги, які там продаються. І 28 сакавіка зустрікаємося на ночному чуванні. Тут воно буде у червоному костюлі. Я все ще переживаю за тих мужчин, які б'ють, які мало заробляють. Тому, може бути, наприклад, ці зустрічі помолимося за їх, і так само за тих нас присутніх. Ще раз так само дякую за те, що прийшли, що так шмат вас зібралося. Приємно, що ви просто непасивними з'являються католики, наші молодь непасивна, я хочу відказати на це питання. Сім'я з'являється подмурком громадства. Ведаємо, що вони вельми часто нарікають, що нові доми трескаються, стіни трескаються. А чому трескаються? Бо фундамент, бо подмурок слабий. Так само і громадство все наше буде слабим, коли фундамент, коли подмурок буде слабий, і з'являється сім'я. Тому дякую ще раз за цей інтерес. Чи ми вам добре відказали, чи ні, чи цього чекали, чи ні, ну не ведаємо, ви вже скажете, напевно, там у Фейсбуку много писати будуть, пишуть. А так, думаю, що такі зустрічі потрібні, бо для нас так само цікаво, що задають, чим живуть. То, що перше сказав, коли я прочитав ці перші питання, перший блок питань, це просто взято з синоду біскупів. Не просто вдоль взято.
От. Думаю, що ніхто там не читав цього синоду, значить, там питання у тих, які там возникали, тих дискусій, ну, і так далі. А задали питання, це означає, що будуть з тими проблемами. Помолимося у всіх наших інтенціях сім'їв, щоб добрий Бог всіх благословив. Вітай, Марія. Повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дивіться благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим, Нехай ім'я Пана буде благословлено. теперь и навеки, Допомога нашому імені Пана. який створив небо і землю. Нехай вас благословить всемогутний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Доброї ночі.